Розбилася насмерть в Олександрії з даху недобудованої багатоповерхівки. Впала дівчина, їй було 19, вона із селища Олександрійське, стара назва Димитрового. Про подію першими повідомили жителі мікрорайону Південний у соціальних мережах. Будинок, де трапилася біда, знаходиться навпроти професійного училища номер 17. Одна його частина функціонує, а інша залишилася недобудованою. Обставини трагедії наразі з'ясовують слідчі. Ми підтверджуємо факт загибелі неповнолітньої. На теперішній час, за попередніми даними, тілесні ушкодження на тілі наявні і характерні для падіння з висоти, обставини пригоди встановлюються. Остаточні причини смерті буде визначено після проведення судово-медичної експертизи.